Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді монетки України, ювілейні монети України, які будуть виставлені на аукціон на продаж. Перша наша монетка, це у нас Дмитро Луценко. Ось така ось монетка в футлярі. А в капсулі 2 гривні Дмитро Луценка 2006 року. По каталогу Миколи Загреби, тільки каталог монет України, правда, це каталог тогорічний, 2020 року, вибачаюся. Дана ціна стоїть максимум 90 гривень, це в ідеальному стані. Ну, монетка ця, це, в принципі, в ідеальному стані, тільки зацарапана сама капсула. Тираж цієї монети у нас 30 тисяч штук, матеріал Мейзельберг. Ось зараз вам акуратненько покажу. Ви бачите, монетки не чіпає, монетка в ідеальному стані. Ось інша сторона. Монетка в ідеальному стані. Будуть виставлені на аукціон з ціни, яка є в каталозі, яка обновляється, буде виставлений скріншот. Так, наступна наша монетка, це 2 гривні 2010 року, Українське лікарське товариство, 100 років. Ось така ось монетка, також в такій капсулі. Ось, тираж на 35 тисяч штук. Ось. По Миколи Загребу максимум вона коштує 140 гривень, але це 50-85 на ступінь якості. 140 це у нас опіль. Монетка також в ідеальному стані, там ви бачите, ніяких запитань. Монетки не касаються, я прям акуратненько беру. Ось інша сторона монетки. Також виставлю скріншот, реальну вартість по каталогу, і від цієї ціни буде виставлена дана монетка. Так, наступна наша монетка. Наступна наша монетка, це у нас 5 гривень, ось цимбали. Вже матеріал монетки вже біметалева. Ось тираж 100 тисяч штук, колосальний тираж для такої монетки. Ось ціна у нас FF 30 гривень, FX 50, в групі PayLink Like 75 гривень. Монетка також в непоганому стані, зараз аккуратненько її відкриємо. Ось. Все видно. Ось цимбали 2006 року, тираж 100 тисяч штук. Ось каталожна ціна буде скріншот, і тої ціни буде виставлений на аукціон дана монетка. Ось. Наступна наша монетка, це така більш цікава, більш дорога монетка. Це у нас День захисника Вітчизни, 2015 року монетка. Ось матеріал Мейзельберг. Ось камуфляжне нанесення там під руком. Монетка така, самих дорогих з цієї підбірки монет. Ну і саме її така гарна. Ну і так, видно, що монетка в ідеалі, відкривати її не буду. Вона в хорошому якості, без всяких дефектів. Вона і не відкривалася. Ось. На 2020 рік в пруфі вона коштувала 230 гривень, зараз вона дорожча, я вам одразу скажу. Ось вона, по-моєму, по каталожній ціні зараз 330 гривень.
Ось, ну, тираж 50 тисяч штук, але це 2015 року. Також буде виставлено на аукціоні з старту з каталожної ціни. Дві останні монетки. Це у нас 125 років трамвайному руху в Києві. Тираж даної монетки 40 тисяч штук. Тут дуже затерта капсула. Капсулу, кстати, дали мені браковану, я не одразу звернув увагу. О, ось все, має такий прижатий тріщину. Ну, монетка не пошкоджена. Тираж, як я казав, 40 тисяч штук. Матеріал на Ізельберг. Рік 2017. От по загребі вона ось. Профі 120 гривень. Ну, скріншот на монетку по ціні буде стояти. От, от самі бачите, монетка не пошкоджена в ідеальному. В даному стані ніяких царапин, нічого немає. Монетка буде виставлена на аукціон з ціни, повторюю ще раз, та й ціни, яка йде ось по каталогу. Лишні. Ось за мене колекції є, то я їх виставляю на продаж. Так, ну і остання монетка на сьогодні. Це у нас Дніпропетровська область, 85 років. Тираж даної монетки 35 тисяч штук. Рік 2017. Ось. Пруфі вона була на тирі 230 гривень. По-моєму, вона зараз дешевше коштує. Ось. Ну, от, покажу вам по Миколі Загреби ціну даної монетки. Монетка також в чудовому стані. Зберігалась просто в мене не дуже ось в такому місці, де могли зберігатися самі капсули. Ну, монетка в непоганому стані. Кому цікавить, переходьте по ссылці знизу на аукціон і воліті. Ось. Або на іншому аукціоні, я не знаю, де буде виставляти. Ось там вона буде придбати дану монетку по каталожній ціні, по старту каталожної ціни. Ось така ось монетка. Кого зацікавить, можете придбати. Або написати коментар, я дам ссылку. Ось на цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуємося. Буду відставляти ще монети, які в мене дублюються. Щоб поповнювати собі колекцію недостаючими монетами, буду розпродовувати те, що маю дубляжі. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.